полягають ще багато чого, що ми маємо робити поза світ. Ніхто в мене чоловіка не забере, навіть війна. Але так, він живе на роботі, ми його майже не бачимо. 2,5 місяці ми взагалі не бачилися, так? Спілкувалися тільки телефоном. Зараз у нас було кілька можливостей побачитися. І я вам також вдячна за цю можливість, тому що ми зараз проводимо час разом. Побачення в ефірі. Побачення в ефірі, так. Дякую вам. Це така, знаєте, чудова нагода попити разом чаю. Я пішла до сусідньої кімнати, знайшла його, він вже був одягнений в костюмі. Але без кроватки. Ну, вже ж я зрозуміла, що, ну, запитала, що відбувається. Він сказав, тільки почалося. На жаль, ми не можемо посидіти, повечеряти всією родиною, поговорити про всі справи, щось запланувати. Ми обоє говорили по телефону, а що ти зараз вечерюєш, що я вечерю. Ну, ми розповідаємо. Ти просто не могла поділитися так. Цим зі мною. Вечеря по телефону, тобто така в нас... Але я відчуваю, що щось ти не договорила, щось смачніше, щось все ж таки доїла. Ти. Да, я не доїв, мені здається. Ну, це все жарти. Тобто, ви бачите, все нормально, жартуємо, але дійсно чекаємо, як і всі, що можна буде об'єднатися знову, як і всі родини в Україні, які роз'єднані зараз, які чекають на своїх рідних, близьких, які хочуть знову бути разом. Не змінити нормативи щодо.